На 11-му форумі сталої енергетики Центральної та Східної Європи СЕФ-2019 Київ група «Айбіцентр» представили аналітичні дані щодо стрімкого зростання потужності відновлювальних джерел енергії в Україні. Показник зростання за останні 3 місяці поточного року перевищив 27%. Ринок України переживає досить такий значний зараз бум, скажімо так, і дуже багато компаній наших українських вітчизняних зарубіжних приїжджають до України для того, щоб розвивати свій бізнес тут у нас в Україні. Загалом це підкреплюється зі сторони нашої країни, і ціль – це на одній B2B-платформі зібрати абсолютно всіх ключових гравців ринку, перш за все України, а також ті компанії, які тим чи іншим чином пов'язані з енергетикою в цілому. Дуже багато лідерів ринку у світі загалом приїжджають до України, тому що, ну, як я вже казав, на ринку України зараз відбуваються досить значні зміни, і ринок з кожним роком значно росте і росте. За період з липня по вересень 2019 року побудовано 94 нові електростанції сонячної енергетики, 6 вітроелектростанцій, 3 станції з біомаси та 4 малі гідроелектростанції. Загальна сума інвестицій у проекти перевищила 900 мільйонів євро. Ми маємо споживача на ці послуги, значить, гроші будуть далі сюди заходити. Ми бачимо, що банки продовжують відкривати фінансування. Якщо говорити про, наприклад, утеплення багатоповерхівок, то з 2014 року по цей день зайшло вже в утеплення багатоповерхівок по програмі теплих кредитів разом з індивідуальним житловим фондом більше, ніж 8 мільярдів гривень. Таких інвестицій в утеплення не було в жодному році після створення незалежної України. Згідно з прогнозами команди IB-центру, українські та зарубіжні девелопери реалізують до кінця року понад 40 нових інвестиційних проєктів. Для ДТЕК відновлювальна енергетика – це основний напрямок для розвитку стратегії нашої компанії. Галузь відновлювальної енергетики трансформується, і ДТЕК повністю підтримує цей перехід галузі в майбутньому. Ми також будемо сприяти цьому як компанія, яка інвестує в трансформацію енергетичної галузі. 11-й форум та виставка сталої енергетики СЕФ-2019 Київ – це головна і найбільша галузева подія в регіоні, яка цьогоріч зібрала понад 500 делегатів, кваліфікованих міжнародних експертів, інвесторів, власників зі 120 компаній 28 країн світу.